Всім привіт! На цьому відео я покажу, як створити прикраси для волосся для вашої принцеси. Щоб створити ось таку резиночку, заколочку для волосся, нам потрібен буде один канікалон, прозорі силіконові резинки, звичайно, основна резинка, на яку все буде кріпитись, лак для волосся, розчіска та ножиці. Розділяємо наш канікалон на дві частини. І цю половинку розділяємо ще на 5 прядок. Працюємо з першою прядкою. Прядку ми збризгуємо лаком для волосся, щоб вона була трошечки твердішою. Далі ми фіксуємо, як на відео, навколо основної резиночки нашу прядку. Зафіксували і зав'язуємо її прозорою силіконовою резинкою. Робимо ліхтарик. На відео я все детально показую, але ще продублюю все словами. Після того, як ми зафіксували навколо резиночки нашу прядку, ми її розчісуємо. Якщо кінець дуже заплутаний, не бійтесь його підрізати. 2-3 мм і вам буде набагато зручніше працювати. Ми беремо силіконові резиночки і відступаємо від початку нашої прядки десь на 4-5 см. І зав'язуємо резинкою навколо канікалон. І підтягуємо його трошечки вверх, ці прядочки, як на відео. Відпускаємо їх і резиночкою ще підтягуємо, щоб створився такий ось ліхтарик. Ще раз прочісуємо прядки канікалону. Можна додатково ще раз їх зафіксувати лаком. І плетемо невеличку косичку, буквально 2-3 см. Повторюємо всі дії до кінця прядки канікалону. Не хвилюйтесь, якщо у вас спочатку буде не дуже получатись і буде не дуже охайно. З першої прядки, можливо, все не получиться, але на 5-й, на 6-й ви будете це робити ідеально, повірте моєму досвіду. Для тих, хто вирішив дивитись відео до кінця, я розкажу секрет, як полегшити собі роботу з цим канікалоном, з цією шпилькою, заколкою, резиночкою для волос. Вам потрібно основну резинку зафіксувати. Можливо, це буде дверна ручка, можливо, як у мене штатив, але коли вона на чомусь зафіксована, працювати буде набагато легше. Після того, як ми заплели всі прядочки, підрізаємо кінчики канікалон, щоб наша заколочка мала охайний вигляд. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Ваші принцеси будуть ходити з найкрасивішими зачісками, з цими заколочками. Я буду вам дуже вдячна за вподобайки та підписуйтесь на мій канал.